Усім привіт, друзі! Сьогодні ділюсь рецептом дуже смачного домашнього паштету. Не тільки смачно, а ще й доволі, я вам скажу, економний варіант. Натуральний, м'ясний, без цибулі і моркви. Має таку приємну текстуру, гарно намащується на хліб, смакує чудово з макаронами. Дуже смачні блинчики з м'ясом можна готувати, також вареники смачні виходять. Для цього потрібно 4 комплекти легень разом з серцем. Тут вони у мене вже попередньо відварені. 1 кг печінки теж попередньо відварити просто в звичайнісінькій воді, трішечки солі. 3 свинячих ноги передні, самі невеликі вони, тут вони розрубані разом з ратичками. Одна нога у мене навіть без ратички, це не важливо. Буду готувати у 2 кастрюлях, так як одна найбільша, яка у мене є, вона вже зайнята, легенями там відварюється. Заливаю водою, обов'язково десь на 3-4 см вище, накриваю кришкою. Коли починає закипати, обов'язково ретельно знімаю пінку, для того, щоб бульйон потім був прозорий. Вогонь нижче середнього, готую 3 години. В кінці за 1 годину до готування додаю по 1 морквині, 3-4 лаврових листочка, за смаком чорний перець горошком і по 1 цибулині. Щоб вона краще віддала свої аромати, можна зробити от такі розрізи. Практично готування не відрізняється нічим від того, як ви готуєте зазвичай холодець. М'ясо я вже дістала. Тепер мені його потрібно гарно відділити від кісточок, щоб нічого зайвого не попадало. Весь оцей жирок, шкіра з ратичок, усе нам потрібно. Кістки я вже відділила, поки відставляю усе в сторону, обов'язково бульйон процідити. Легені перед тим, як готувати, бажано замочити на 3-4 години в звичайній воді, злити її 2-3 рази, потім відварювати. Варю в найбільшій кастрюлі, яка у мене є. Коли закипає, знімаю пінку, потім вогонь прикручую і готую десь 1-1,5 години, прикриваючи зверху тарілкою. Так вони у вас потонуть під час готування і будуть більш-менш рівномірно готуватись. Обов'язково їх після готування промиваю під проточною водою. Далі потрібно усе нарізати доволі такими крупними шматками. Усе зайве зрізаю. Собачки теж потрібно щось їсти. Нарізаю такими крупними шматочками. Мільчити нічого не потрібно. Серце точнісінько так само. Зайве видаляю, нарізаю крупними шматками. Відварена печінка. Далі усе потрібно подрібнити за допомогою м'ясорубки, або я використовую такий ніж за допомогою кухонного комбайну. Серце, легені і печінку подрібнили. Такі доволі суха консистенція. М'ясо від ніг свинячих теж подрібнила. Усе з'єдную, додаю столову ложку солі з горкою. Добавляю чорний перець молотий, десь чайну ложку, за смаком додаємо. Усе готове, можна спробувати на смак, чи вам достатня кількість солі. Так як моркву смажену і цибулі я не додаю, я додаю 10 курячих яєць на 22 півлітрових банки. Вони допоможуть майбутньому паштету мати таку більш однородну структуру і буде дуже смачно. І для того, щоб майбутній паштет не був сухим, обов'язково додаю бульйон, в якому варились свинячі ноги. Жир, який зверху на цьому бульйоні утворюється, його така доволі велика кількість. Саме цей жир допоможе майбутньому паштету не бути сухим, так як легені, печінка і серце, вони доволі сухі. Тому додаю разом з цим жиром, додаю невеликими порціями, але обов'язково увесь бульйон до останньої краплини я додаю в загальну масу. Загальна кількість я виміряла цього бульйону, який у мене вийшов, це було 4 літри.
Коли ви додавите останні порції цього м'ясного бульйона, ви побачите, що консистенція цього паштета майбутнього буде така доволі рідковата. Це так повинно і бути. В кінці додаю ще за смаком сіль, неповна столова ложка солі. Пробую за смаком. От подивіться, бачите, він такий доволі рідкий, але завдяки цьому бульйону і курячим яйцям він застигне і буде такий дуже масткий і смачний. Банки закриваю кришками і відправляю готуватись в автоклаві. Накачуємо в автоклаві 1,5 атмосфери, доводимо до 4 атмосфер і витримуємо при температурі 118 градусів 45-50 хвилин. Коли автоклав повністю остигне, можна доставати паштет уже. І зберігаю я його в погрібі або в підвальному приміщенні. Подивіться, якої він приємної текстури, дуже гарний на вигляд, не сухий, гарно намащується на хліб. Такого в магазині точно не купиш. Дуже надіюся, що цей рецепт вам стане в нагоді і ви обов'язково приготуєте домашній м'ясний паштет саме по цьому рецепту. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. Усім пока і всім до нових зустрічей!